Ми будемо розмовляти також з представниками мистецької спільноти з України та з-за кордону. У нас були три презентації людей, які мають схожий досвід з тим, що ми проживаємо тепер, хоча вони були з-за кордону. А тепер я хотіла би представити наших доповідачів. Це Карен Ягодін, який з нами з'єднується онлайн. Він представляє Вабамський музей окупації та свободи. Карен, доброго вечора. Вам слово. Добрий вечір. Мені дуже приємно бути з вами тут. Я хотіла би представити вам наш досвід і хотіла би зараз повести на екран мою презентацію, щоб ви також бачили, про що я буду з вами розмовляти. Я є виконавчим директором музею. І ми маємо досить добру естонську мережу. І ми працюємо дуже стисло один з одним. І я також хочу поділитися тим, що я почула від колег з музею, яким чином вони бачать це, яким чином вони залишаються в контакті з естонцями, які виїхали за кордон. Але хотіла б тебе коротко розповісти про наш музей, Вабаум-музей. Музей – це музей, який як неприбуткову організацію в Естонії. Це такий приватний музей, адже ми є трохи іншим музеєм. Не знаю, чому слайди самі змінилися. І наша місія базується на відчутті свободи. Яким чином боротися за свободу, за верховенство права, за те, щоб люди розуміли свою відповідальність, за те, щоб удержати свободу. І це наша місія. І вона була також підкреслена нашою засновницею Ольгу Кішлер-Ріца, яка була біженкою естонсько-американською. І ми також працюємо в партнерстві з естонським урядом. І президент Ленард Мері задекларував нам свою також підтримку. І хоча ми говоримо про дуже складне минуле, про ті різні свідчення, які дуже складними, то ми також завжди говоримо про таку перспективу свободи. Ольга Кішлер-Ріца, засновниця музею, про яку ми згадували на попередньому слайді, вона народилася в 1920 році в Києві, в Україні. Її батько був естонцем, а її мама була польського походження. У 1920-х роках, коли було декілька років, її родина вирішила переїхати з Києва в Естонію. І коли вони поїхали через Росію в Естонію під час Большевицької революції та всіх цих подій, її тату ув'язнили і відправили в ГУЛАГ, і там він помер, а її мати захворіла і смертельно захворіла і померла. Їй було лише декілька років, вона була маленькою дівчинкою, і вона стала сиротою разом зі своїм братом. І члени родини допомогли їй переїхати в Естонію, взяли також її друзі з родини. І під час Другої світової війни до весни 1944 року вона завершила університет в Тарту як представник медичної професії. І перед тим, як радянська армія окупувала Естонію, і вона була серед естонців, які втекли з Естонії під час Другої світової війни. І отже, вона дуже довго жила в німецьких таборах для біженців, а пізніше вона переїхала в Сполучені Штати Америки, і там вона прожила до кінця свого життя, як
і працювала як лікар. І отже, вона є військовим біженцем. Вона сама пережила і знає, що це таке залишити свою вітчизну. І вона також мала дуже сильне почуття, що вона хоче повернутися в Естонію. І отже, коли Естонія знову одержала свою незалежність, в 91-му році вона почала думати про те, що для неї означає Естонія. І в 98-му році вона заснувала фонд «Кісле-Рріццо». І в 2003 році був відкритий музей окупації. І якщо ви ще не відвідували наш музей, то ми вас запрошуємо це зробити. І у нас був перший будинок в Естонії, який дійсно був з самого початку збудований на потреби музею. І ми відкрили відразу перші постійні експозиції. І пізніше ми були перейменовані в Абаму, музей окупації та свободи. І отже, що ми маємо? Це те, що ми маємо дуже сильну культуру, досвіду, переживання того, що ми привертаємо культуру. Якщо у когось була можливість виїхати з країни, пережити війну, створити нове життя, заснувати нову кар'єру, то так чи інакше ви маєте пізніше відчуття, що хочете повернутися до своєї вітчизни. І коли Ольга, вона приїхала в Сполучені Штати, але вона і пізніше вона приїхала в Естонію, і вона мала дуже сильні зв'язки з Північною Америкою, з Канадою. І ми також маємо таку цілу нову хвилю естонців, які тепер стають нашими партнерами. І це люди, які виїхали з Естонії, і такі, які просто заприятелювали з якимись естонцями. І це не військові біженці, але вони виїхали, наприклад, щоб одержати якусь освіту або кар'єру. І вони прийняли рішення, що вони хочуть жити десь де-інде. Але вони мають дуже сильні зв'язки з Естонією. І ми хочемо їх називати глобальними естонцями, тому що це дуже важливо, що вони найдалі хочуть утримувати зв'язки з Естонією і з естонською культурою. І коли я думала про те, яким чином розпояснити вам, як ми працюємо, то з тими глобальними естонцями, то я думаю, що це можна було б краще розповісти таким чином, що ми передусім зосереджуємося на часі, талантах та скарбах. І це що це означає? Отже, час. Перед усім це такий ресурс часу. Можна подумати, яким чином можна спілкуватися, співпрацювати з людьми, щоб вони вкладали свій час в організацію. І для чому у нас були різні такі кампанії, які ми проводили, наприклад, 8 міліметрів життя, або історії людей, які втекли з країни, або у нас є такі проєкти, присвячені експатам, які виїхали зі своєї країни. І так насправді ми намагалися працювати з людьми, щоб знайти фотографії таких людей, або їхню кореспонденцію, або їхні листи, і залучити їх до цього проєкту. Ще яким чином ми утримуємо, удержуємо зв'язок з цими людьми? Ми працюємо також, ми залучаємо їх до праці в консалтинговій такій раді. Ми маємо такий консультаційну раду, і ми працюємо лише з ними, наприклад, лише декількох годин на місяць, а вони для нас дуже цінні. І люди, зазвичай, які мають нове життя в новій країні, то вони дуже добре вміють вести нетворкінг. І вони можуть бути вашими такими точками, щоб створити такий нетворкінг в конкретних регіонах, на конкретних територіях.
І також остаточно вони починають працювати як посли вашої установи. Тобто вони перебувають за кордоном в різних спільнотах, в різних громадах. І якщо вони приймуть таке рішення і ви дійдете до згоду, то вони можуть бути дійсно вашими такими консультантами, тими, хто ділиться вашими ресурсами. І отже, вони будуть присвячувати свій час на те, щоб працювати з вашою організацією. Наступний аспект – це талант. І це тут передусім йдеться про кваліфікації, про різні спроможності, навички, які мають люди. Передусім це куратори, перекладачі, редактори, тобто це люди, які працюють за кордоном, переживуть за кордоном, але й надалі вони вкладають, роблять свій внесок в розвиток конкретних установ. І ми надалі одержуємо зв'язок з експертами, які переїхали за кордон, і вони є такі люди, які працюють для нас як куратори, перекладачі або редактори. Вони також можуть стати проєкт-менеджерами. Наприклад, ми в Абаму маємо дуже добрий досвід в тому, що естонці, які проживають за кордоном, вони стають такими проєкт-менеджерами для таких переїзних вистав, і ми можемо залучати до цього людей. І вони, коли перебувають за кордоном, в тих місцях, де будуть проводитися ці вистави, набагато краще це можуть зробити на місці, ніж ми з Естонії. Також ми маємо такі різні спільноти та різні такі заходи для експатів. Ми маємо, наприклад, Esto Days, і наприклад, що другий рік, що третій рік, ми намагаємося зробити якісь такі заходи, щоб звести людей разом, щоб поєднати людей, які проживають за кордоном. І третє, таке ключове слово – це скарбниця. І що є так насправді, яким чином можна цінувати скарби, якщо ви вже довго живете за кордоном? І ви маєте таку привілегію, що можете створити якийсь капітал. Тобто у вас з'являється така ментальність, що ви хочете щось привнести до своєї країни, повернути, наприклад, якісь гроші або щось до вашої країни. І це не обов'язково те, що людина має приватно, особисто. Це може бути, наприклад, якась кампанія зі збору грошей або якийсь нетворкінг. Наприклад, в Абаму ми мали таку постійну виставу, яка була зроблена в США і з Естонії. Так насправді ніколи не знали, як ця схема працює, фандрейзінгу працює в США, але люди, які проживають в США, вони знали про це, вони знали, з ким треба зв'язатися, які меседжі надіслати для людей, щоб зібрати ці донати. І отже, ми скористалися допомогою людей, які там перебували, щоб провести цю фандрейзингову кампанію. І тепер ми розвиваємо наш такий напрямок зв'язків, також економічних зв'язків з нашими співвітчизниками за кордоном. І завдяки цьому залучаємо кошти з-за кордону. І отже, ми намагаємося використовувати таку ж саму схему, що нам для файндрейзингу за кордоном потрібні люди, які там працюють, там живуть, які знають контекст та умови. І якщо вони естонці, вони також одночасно розуміють те, що ми робимо. І отже, вони стають таким містом між нами та ними. І отже, ми думаємо про те, хто є цими іншими людьми, хто може нам дати якісь свої таланти або свій час, і ми намагаємося з ними отримати зв'язок. І також думаємо про те, яким чином ми можемо співпрацювати в сфері фінансування, збору коштів і в різних контекстах. Отже, якщо говорити про такі якісь висновки, чому ми навчилися, то можу сказати, що це дуже важливо, щоб у вас була така прозорість та довіра в вашій організації, щоб люди дійсно хотіли з вами працювати і хотіли з вами утримувати зв'язок. Щоб вони розуміли, що є конкретно виконавча група, лідерська група, і що якщо вони дійсно вкладають свої таланти, то дійсно принесе якісь добрі результати.
треба також бути дуже гнучким щодо графіку та годин роботи, тому що ми дуже багато працюємо з Канадою та Сполученими Штатами, і увесь час у нас є різниці в часі. Ми дуже часто з'єднуємося з людьми онлайн і розуміємо, що ми маємо різні традиції роботи. І загалом Естонія стала дуже такою гнучкою, якщо йдеться про години роботи при дистанційній роботі. Це відбувалося вже перед ковідом, особливо це почалося під час ковіду, коли ми побачили, що дійсно ці цифрові засоби дають нам змогу працювати з різних місць, так якби начебто ми були всі в одному офісі. І також важливо розуміти також культурні особливості, але мені здається, що якщо ми працюємо з людьми, які живуть за кордоном, то треба бути особливо гнучким. Також завжди краще починати працювати з вже існуючими наявними зв'язками, контактами. Ольга вже померла, але її донька є тепер головою консультаційної ради, її родина надалі дуже сильно пов'язана з Естонією, і ми так насправді створили такий новий нетворкінг на її особистих зв'язках та контактах. І також, якщо говорити про те, що вам треба від цих людей, від цих установ, треба це дуже чітко розуміти. Вам треба розуміти, які у вас потреби. І вам треба зробити пріоритети. Чи це час, чи це таланти, чи це просто треба обмінюватися досвідом, так як ми, наприклад, сьогодні це робимо, чи це ще щось інше. Отже, я сподіваюся, що це дало вам якесь таке уявлення про те, що ми тут робимо в Авамо, і сподіваюся, що вам також вдасться добре розвивати ці зв'язки. Дуже дякую за твою важливу презентацію. Будемо чекати тебе. І, думаю, будуть питання до тебе пізніше. Я хотів би віддати голос Єві Астаговській, мистецтвознавиці, яка працює в Латвійському центрі сучасного мистецтва. Будь ласка. Чуємо тебе. Я дуже рада спілкуватися з вами. Мабуть, не видно моїй презентації. Будь ласка, допоможіть. Чи видно мій перший слайд? Чи видно на екрані? Так, видно. Будь ласка, продовжуй. Дякую. Моя презентація «Квестія міграції культурних працівників з точки зору інституційної з Латвії». Точка зору моєї презентації буде ширша, буде обговорювати буду також репрезентувати мою інституцію, Латвійський центр сучасного мистецтва. І буду говорити про постколоніальну, постсоціалістичний період і перспектива постколоніальна в країнах Балтії та Східної Європи. І буду говорити більше про інституціональний підхід. Тобто, що стосується питання міграції працівників культури, це відрізняється цей приклад латвійський від українського. Ми розуміємо, що Україна зараз знаходиться від 9 місяців у війні. Багато аспектів вже обговорювалися сьогодні.
Але я можу сказати, про міграцію. Ця ситуація відрізняється від 40-х років, коли Латвія відрізалася від... Коли латвійці мігрували, в тому числі художники, також латвійці були депортовані в Сибір і втратила майже одну третину свого населення. Тобто тільки частина з них змогла континуувати свою роботу. Але вони залишили дуже ностальгічні спогади з того періоду. Можете побачити на екрані, що ми провели проєкт в Латвійському центрі сучасного мистецтва про мігрантів з Латвії. Ця виставка... стосувалося переселенців і емігрантів, в тому числі латвійських артистів. Так, дуже важко зрозуміти, тому що перебиває сигнал. Тут видно фотографії з виставки нашого проєкту. Історії міграції, люди, які працювали під час війни. Часто вони мають можливість континувати свою роботу. І дуже важливо, щоб вони були залучені до мережі контактів з іншими художниками. Наступна тема, яка стосується до географічного плану міграції. Латвія інакше, ніж Україна, це мала держава за територією. І Балтія, країни Балтії уявляються часто як колоніальна частина Європи, але що спільне для нас є, для наших обох країн, намагаємося наводити більше проєктів, програм обміну і також на регіональному рівні, щоб розвивати мережу контактів. На жаль, просто зв'язок поганий і дуже важко зрозуміти. На регіональному та інституційному рівні, також індивідуальному рівні, одним з найважливіших питань є освіта. Зараз Латвія частина Європейського Союзу, тобто освіта набагато краща. Молоді люди дуже охоче ставляться до вивчення мистецтв. Маю таку змогу. І тому стартовий капітал таких молодих людей набагато більший, ніж в минулому. Очевидно, це має вплив
на їхній мережі контактів. Надіюся, що ви бачите на екрані фотографії. І, будь ласка, наступний слайд. Тут видно приклади художників. Двоє живе за кордоном. Одна художниця живе в Ризі. Де розвиток потужний, якщо йдеться про мистецтво. Будь ласка, наступний слайд. Якщо йдеться про інституційний рівень, дуже часто перебиваю, на жаль. В нас також проєкти, які розвиваються дуже-дуже успішно. Деякі проєкти також відбуваються на регіональному рівні, в якому ми намагаємося поєднати дуже важке минуле з спільною майбутністю. Один проєкт відбувається в Мальме, в Швеції, який вміщує колекції і займаються ними куратори, які також мігрують. Наші колеги континують цей проєкт. На жаль, знов перебиває. Дуже важко зрозуміти, про що йдеться. По правому боці видно теги, за якою можна стежити, що просто відбувається під час тих проєктів. Теми, якими ми займаємося, це постколоніалізм, постсоціалізм. Займаємося також освітою, фемінізмом і також меншинами. Такі проєкти дозволяють сприяти регіональним відносинам і проєктам. Будь ласка, перейдемо до останнього слайду. На сам кінець декілька висновків. Міграція людей з митців і культурних діячів повинна бути осмислена радше як якийсь зиск, а не проблема. Міграція також стосується тем ідентичності, також в контексті глобалізації, де артисти і інституції, вони не пов'язані з одним місцем. Питання ідентичності, воно багатоплинне і змінюється. Артисти та креативні практики, вони в такому плинному процесі, вони знаходяться поміж різними місцями, і вони абсорбують контекстуальні чи культурні явища, а пізніше вони працюють на них. Дуже дякую. Дуже дякую, Єва, за те, що ви поділилися цією інформацією з нами.
І тепер я хотів би передати слово. Єва, будь ласка, залишайтеся з нами на сесію питань та відповідей. І тепер я хотіла би запросити нашого третього і останнього відповідача Гінтаута Смажейкіс. Перепрошую, якщо я неправильно вимовила ваше ім'я, який є філософом, культурним теоретиком, антропологом з Литви. І він представить презентацію на тему «Нові мости культурних мереж. Активні мости та травми». Вам слово. Можливо, ви не маєте моєї презентації, але я її надсилав. Саймон, чи ви можете ще раз надіслати цю презентацію? Перепрошую, маю цю презентацію, зараз її висвітлю. Отже, я почну. Я загалом філософ і працюю у сфері критичної теорії, і ця критична теорія передбачає такий діалектичний підхід. Отже, це система представлення протиріч, і ми також показуємо культурні протиріччя на прикладі конкретних об'єктів, і я сьогодні хочу говорити також про деякі справи, аспекти, і буду намагатися реагувати на те, що відбувається під час цієї конференції, тому що я ще не мав змоги, я мав змогу почути те, що ви тут говорили та брати участь в цій конференції. І отже, я хотів би передусім сказати вам, що філософи, вони працюють з поняттями та з метафорами, та й використовують їх для відкриття реальності, і критична теорія, яку я використовую, відкриває неоднозначність реальності, суперечливі процеси. Наприклад, ми використовуємо просте, звичайне і мовні метафори, але також зображення як метафори. І отже, саме тому я хотів вам показати деякі з них. Не як мистецькі твори, але передусім як такі інші умови для цих метафор. І передусім я хотів би вам показати Антонівський міст. Мені здається, що після зруйнування всі історії, пов'язані з Антонівським містом в Херсоні, вони стали дуже добрим метафоричним прикладом. І на підставі цієї метафори ми можемо сказати, що треба будувати мости, які можуть бути зруйновані. Пам'ятайте про цю метафору. Успіх культурного розвитку напряму залежить від міжнародної інклюзивності, між зведення мостів. І міст – це така метафора культурного та економічного обміну, діалогу та творчості між двома розділеними берегами, між тим, що є розрізнення та захоплення, між людьми. І такі, загалом, коли ми говоримо про міграцію, також в Литві я брав участь в деяких проєктах, які ми називали «Створення нових мостів» або «Створення знову мостів». Отже, тобто ми хотіли створювати нового типу мости, які могли б нам допомогти спілкуватися, але спочатку ми їх інтерпретували неправильним чином, тому що ми думали, що мости означають повернення, але мости так насправді це не зовсім правильно.
Тому що кожен міст має дуже багато функцій. Це не лише йдеться про повернення. Це також двосторонній рух. Часом міст також треба знищити, зруйнувати. І успішний мост передбачає двосторонній рух, проїзд в одну та в іншу сторону. Міст зводить нас з незнайомцями, і вони можуть бути і друзями, і купцями, і бродягами, але також ворогами. Антонівський міст є найкращим прикладом такої різноманітності, і саме його історію можна використати. Він був настільки сильним, міцним, що його було шкода руйнувати, коли українські військові сили відходили з Херсона. І тоді народ, який себе називав братом, прийшов з кривавою війною цим мостом і приніс безліч лих. І ця метафора говорить нам про те, що не варто будувати надто міцні мости, тому навіть коли ми намагаємося створити начебто таке вічне братерство або таку уявну родину. І руйнувати мости – це означає в цьому випадку відправляти далеко пропутінців. І найкращими в цьому сенсі є так звані розвідні мости замків. І ви знаєте, що це такі мости, які ви можете зводити та розводити залежно від політичної ситуації або від дружби. Отже, є також такі мости, які не з'єднують береги, але є мости, які є тупиковими. І символ таких мостів є, наприклад, символом таких мостів є Пальмбурзький міст Брюкке. Це колишній символ Прусії в Кенігсберзі. Звідти пішли пруси і залишили цю землю, щоб більше туди не повернутися. І тупиковість мостів символізує ілюзію культурної комунікації. Тоді нації створюють герметичні острівці захисту травм. Можна сказати це ще інакше, що цей Пальмбурзький міст Брюкке можна вважати... Я особливо кажу тут Кенігсберг, в Кенігсберзі, не в Калінінграді, що цей міст може бути також дуже гарним прикладом моєї презентації. Нова нація, яка прийшла тоді на пусту землю, вона не визнала важливість цих мостів. І ці мости залишилися до 2016 року. І це було таке нагадування про те, що колишні нації не можуть повернутися, і що мости були зламані, що тепер це тупик. І навіть багато німців не хочуть пам'ятати про це, тому що це для них травматичні спогади, і вони воліють просто забути, не просто забути, але, я би сказав, тримати таку, так мовчати, так травматично мовчати. Травми можуть бути найглибшою спогадою. І вони потребують такої герметичної свідомості. А герметична свідомість передбачає те, що немає комунікації про це. Це означає, що це тупик, це відсутність комунікації, це відсутність обміну думками. І це так насправді і є. Я також маю ще один приклад, який не пов'язаний з мостами, але, наприклад, залізниця до Аушвіца також зветься тупиком. Це такий тупиковий шлях, але це також міст, можна сказати. І він також був тупиковим. Отже, нам треба відокремлювати від них такі... Нам треба відокремлювати це і створювати такі роз'єднання. І я думаю, що
ми в Кенігсбергі не навчилися цьому. І, наприклад, в Україні, в Луганську, може статися така, трапитися така сама доля, якщо Ворошиловоград буде повернений. Наступний мій слайд. Ви бачите цей пам'ятник з Одеси. Ленін був перероблений на героя Star Wars. І я б сказав, що це просто чудово. Це така чудова ситуаційна міжнародна робота. І це означає, що це робота, яка нас не єднає, але відокремлює. Ця робота нас відмежовує від радянської ностальгії. І роль цього митця – провокувати, створювати неоднозначність і водночас погоджуватися і не погоджуватися, провокувати та міркувати. І, наприклад, Україна, яка бореться за свободу, вона потребує єдності, мобілізації, жертвенності та засудження ворогів і платить дуже велику ціну, відмовляючись від провокацій, від неоднозначності. І я би сказав, що ідея єдності – це досить небезпечна, тому що це… Я би сказав, що мета мистецтва, наприклад, за Еммануелем Левінасом, це створювати іншість, щоб ми всі не були схожими, однаковими, конфронтувати, створювати протиріччя, конфронтацію. І коли держава нас закликає до створення єдності, мобілізації, це працює проти суті мистецтва. Декілька слів про життя, про таке живе та мертве творення мереж, нетворкінг. Вчора та сьогодні ми багато говорили про нетворкінг і в дуже позитивному сенсі. Ми завжди це згадували, що це така панацея від усіх захворювань. Отже, якщо ми створимо якийсь нетворкінг, то все буде чудово. А я хотів би також сказати про такі мертві нетворкінги. З одного боку, нетворкінг означає таку активну комунікацію, спілкування, а з іншого боку, це може створити, також використовувати для створення герметичних інформаційних бульбашок або для виробництва монокультур і нації. В відповіді на екстрені ситуації переходять до монокультурного розвитку. А монокультурність – це інший, протилежний бік глобалізації. Це, так скажімо, націоналізація. Монокультурне кореневище – це мертва культура. Отже, я маю на увазі тут токсичні націоналістичні мережі та авторитарну владу або репресивні системи. Вони копіюють одна одну, запрошують одна одну ділитися корисним досвідом, але не створюють спільних відкритих творів мистецтва. І жива сила полягає на симбіотичному зв'язку, на глибокій залежності один від одного. І прикладом можуть бути плантації кукурудзи. І, наприклад, плантації таких рослин, і це можна назвати як приклад. Коли є монокультури на полях, то це так насправді стає такою пустелею, і немає різноманітності там. І отже, це також означає, що тварини починають пожирати одна одну, і такі симбіотичні види починають знищувати один одного. І лише таким чином вони починають створювати екосферу. Наприклад,
лісові водойоми, тропічні ліси, симбіотичне поїдання один одного відбувається до того, щоб одержати якісь користь один від одного. І це з одного боку гарно, але потреба мати також диверсифікацію. Ми дуже часто говоримо також про дружбу та про любов. А я також говорю про те, щоб знищувати один одного. Чому? Тому що це лише єдиний шлях, щоб могли вижити екосистеми. Якщо ми приязні, то ми стаємо як плантація кукурудзи. Тобто, що ми монокультурні. Коли серед нас лише любов, то це починається тоталітарний терор. І цей терор може також робити вигляд, що це любов та гуманізм. Більшість тоталітарних держав вважають, що вони найбільш гуманні. І отже, я говорю про симбіотичне з'їдання один одного. Звісно, в такому метафоричному сенсі. Я тут не говорю про канібалізм. І отже, критичні теорії, вони критикують таку мирну риторику. Наприклад, путінська пропаганда увесь час говорить про визволення, що вони хочуть затримати війну. Сьогодні, наприклад, Росія увесь час повторює, що вони хочуть звільнити та налагодити дипломатичні відносини, розмови, що з Україною, що вони хочуть мирних шляхів. І дуже багато міжнародних спільнот, установ, вони просто повторюють цю путінську риторику. Так, ми за мир. А що означає цей мир в цьому сенсі? Мир означає переслідування, тиск. Це означає, що тебе переможуть, що цей мир означає в цьому сенсі, що ви будете колонізовані. І цей мир означає, що буде зруйнована свобода та ідентичність. Це мир в їхньому понятті. І отже, цей риторичний мир, він дуже сильно фальсифікується. І ще одна моя метафора. Є дуже багато форм різноманітності в екосистемах. І одним із прикладів можуть бути субкультурні різноманітності, мультикультурний розвиток, а також різноманітність субкультур. І вони представляють таку екосистему, де метафорично одна субкультура з'їдає другу субкультуру. І для них це нормально, тому що це єдиний принцип мутації та розвитку, єдиний шлях. І мій наступний приклад про відкриті води. Я дуже багато говорю в Литві про важливість відкритих, про значення відкритих вод. У випадку міграції це означає, що люди, вони виглядають як багато рік. І ми течемо в різні країни. І це такий випадок, коли води повинні бути чистими. А в інших випадках, якщо немає відкритих вод, якщо немає екосистеми, де один вид з'їдає інший, ми можемо мати просто такі мертві води. Ці мертві води – це означає такі стоячі води. Міграція передбачає увесь час зміну. І нам треба відділяти людей, які були переселені, вигнані,
та мігрантів. І ми дуже часто це змішуємо. Часом здається, що мігранти та біженці та переселенці – це одне те саме, але це різні поняття. Люди, які є переселенцями, вони так насправді були вигнані силою, а мігранти – це такий нормальний стан людей, які подорожують з одного місця до іншого. І коли ми говоримо про відбудову мостів, то що ми маємо на увазі? Чи ми говоримо про міграцію, що є нормальним станом для всіх людей, що люди приїжджають, мігрують по всьому світі, чи ми говоримо про повернення переселених людей? Наприклад, в Литві та Латвії згадувалося про людей, які поверталися з ГУЛАГу, з Сибіру. І ми їх можемо назвати дійсно переселеними людьми. І вони не були вільними мігрантами. І ще одна моя метафора про цю метафору, то я вже згадував, це монокультурне поле. Так виглядає ця ситуація з фермерської точки зору. Це просто пустеля. І мій останній приклад про детериторіалізацію. Це завжди складне слово. Складно його вимовити. Отже, проблема детериторіалізації – це дуже складна та популярна проблема між такими людьми, які сучасно міркують про те, що відбувається. Ми створюємо глобальні умови, ми не повинні бути в одному просторі одночасно, ми всі різні, ми всі номади, і це нормально. Але з іншого боку, також є така концепція, що деякі країни хотіли би розчистити території, і це розчищення території від однієї з груп людей або геноцид, так насправді також означає детериторіалізацію. Отже, ми в цьому випадку бачимо також таку двозначну концепцію і таку протиречиву концепцію. Тому що з одного боку, це треба брати до уваги. І я впевнений, що часом детериторіалізація тепер відбувається також в Україні і в майбутньому. Це викличе дуже багато проблем. Яким чином відтворити еко-ніші для багатьох людей? І мій останній приклад – з 2000 року багато литовців мігрували за кордон. І це була така вільна, свободна, нормальна міграція. Ми їх запрошуємо назад. І один мер міста попросив мене і сказав, що стільки людей, мисців виїжджає за кордон, подорожує по світі, не хочуть повертатися назад. І він запитав мене, що я можу запропонувати йому. І моя пропозиція була такою, що треба купити богемію. Тобто таких митців, які п'яні та беруть наркотики, і запросити їх до себе, до свого міста. Треба привабити різні раси, свободних сексуальну точку зору, таку богемію, яка, мабуть, вживає наркотики, і вони поводяться неправильно, але лише таке відкриття приверне творчих людей до вашого міста. Якщо ви хочете створити місто просто таких працівників, такої дешевої робочої сили, то, звісно, ви можете це зробити. Але таким чином ви не змусите повернути до себе креативних людей. Якщо ви хочете їх повернути,
то вам треба переосмислити вашу етику і ваш етичний підхід до митців. Дякую. Дуже дякую, Гінтаук, за презентацію. Ми мали різні підходи до питання міграції. Я дуже рада, що з нами Єва і Карен. Почнемо з ваших питань. Якщо у вас якісь запитання, будь ласка, ставіть їх. А пізніше прийдемо до загальної частини з загальними питаннями. Будь ласка, у кого питання, і передамо вам мікрофон, будь ласка. Можу передати мій мікрофон. У мене запитання до останнього доповідача. Хотіла би пояснити деякі справи. Ти думав в паралелях натуральну, пронатуральну історію і екологію? І ти з'ясував такий термін, постмодерний термін про іншого. Мені здається, що ти поплутав концепцію іншого з концепцією ворога. Якщо йдеться про книжки, які написані на цю тему, інший не утотожнюється з ворогом. І також не йдеться про радикального іншого. Є такий спектрум іншості, є також ближчий інший. Ми також маємо такого гостя, маємо також сусіда. Тобто також знаходиться багато інших учасників. В цій темі, таке моє розуміння, ти хотів нам закидати, нав'язувати українцям загрозу іншого. Але знаєте, що війна не почалася 24-го, але раніше. Ми переосмислюємо різноманітність українців як нас. Ми відкопуємо нашу різноманітність, наприклад, греків, які в Маріуполі, наприклад, кримських татар. Ми також маємо багато інших людей в іншому віці, і ті всі люди інші, по суті, але зараз вони об'єднуються, вони співпрацюють під загрозою, але це не означає, що вони такі самі. Це досвід спільного спротиву і спільної загрози. Будь ласка, подумайте, що ми хочемо дійти до моменту, коли наша мережа безпечна. Ми як велика італійська сім'я, ми весь час сваримося. Вам про це знати. Дуже дякую, дуже цікава думка. Але я розумію. Я не бачу такої дужої суперечності, але іншість може відрізнятися від того, як ви хотіли це класифікувати. Я це розумію ваш підхід. По-друге, іншість передбачає також інші етичні, не лише політичні категорії. Це інша іншість, так би мовити. Тобто, що стосується конфлікту, визволення, також йдеться про етичні категорії. В кожному разі я не впевнений, що
це не найкращі обставини для розвитку різноманітності, такі обставини, в яких зараз Україна. Однак, в тому випадку провокація, яка могла би створити так званий креативне захоплення. Це такий концепт, який я взяв від Європейської комісії з так званої зеленої книжки, яку вони написали, яка рекомендує для європейських країн, щоб розвивати мистецтво, яке не орієнтоване лише на розвиток, але також на креативне захоплення. Це не гарантує спільного зрозуміння, порозуміння. Це нормально не розуміти один одного. Я пам'ятаю, один раз Джордж Сорос приїхав в Литву на постмодерну виставку, і коли він фінансував цю виставку, коли він подивився на мікрофон, почав говорити дуже-дуже дивні речі. Жоден з перекладачів не зміг його перекласти. І запитав, чи ви мене розумієте? Всі сказали, ми не знаємо, на якій мові ви спілкуєтеся. Він сказав, я також не зрозумів цієї виставки. Розумієте, це був... А він, проте, фінансував цілу виставку, і він акцептував, погоджувався з цим. Тобто, ми можемо фінансувати речі, яких ми не розуміємо. Що б сталося б, якщо йдеться про згоду, якщо згода або зиск суспільства або добре бачення суспільства, ми втрачаємо можливість спротиву. І я не мав на увазі в моїй презентації, щоб критикувати художників і ситуацію їхню в Україні. Радше це була реакція на спроби, спрямовані на згоду між художниками. Думаю, що згода між художниками може бути токсична. Дуже дякую. Дякую за цей коментар. Так, я передам мікрофон публіці. Маю одне запитання до всіх учасників. Хотіла б запитати вас, щоб поділитися вашими досвідом. Ми багато говорили про переселенців, різні види міграції, як можемо, попри те, залишити у зв'язку. Але яким чином нам залишитися інтегровані в культурній сфері? Вам, напевно, дуже важко зрозуміти всі деталі, що відбувається в культурі вашої країни, коли ти за кордоном. Мабуть, можливо, у вас якісь спостереження, як нам залишатися інтегрованими в тій культурній сфері. Будь ласка, мабуть, хтось з наших учасників онлайн хотів би щось сказати. Може, я скажу? Думаю, що
про різні шари тієї ситуації з латвійського контексту. Міжнародні сполучення. На жаль, знов перебуває, дуже важко зрозуміти. Для поточного глобального контексту можливо бути у зв'язку і розуміти людей на регіональному рівні. І водночас і це не виключає зрозуміння нюансів контексту, культурних контекстів у твоїй країні. Це, можливо, дуже генеральна така генеральне зауваження. Дуже дякую. На жаль, звук онлайн не такий хороший. Тобто, якщо у вас проблеми, будь ласка, можливо, слухайте перекладу, якщо виникають проблеми зі звуком. Будь ласка, Карен, ви хотіла б щось сказати? Дуже, можливо, це проблема мого комп'ютера. But there is a very strong, але тут дуже, дуже велике ехо. Але я думаю, я зрозуміла і хотіла сказати мої зауваження. Не знаю, чи стосується малої держави на цій чи великій, але генерально кажучи, сучасний світ мистецтва і культури на міжнародному рівні, зокрема в Естонії, ми тут робимо все по-інакшому. Беручи участь у міжнародних виставках, це частина нашої роботи і життя мистецького, і взагалі життя. Але не думаю, що це якраз проблема, коли ти мігрант чи мігрантка і або житель світу, що ти не знаєш, що відбувається в Естонії, але водночас я думаю, що нові на цій нові спільноти, нові локалізації, вони з'їдають людей. Тобто нам треба залишатися у зв'язку, тому що що наш досвід в естонському музейному секторі показує, що коли люди мігрують, їм треба багато зусиль, щоб залишатися у зв'язку, також на інституціональному рівні. Це дуже людське, що нова локалізація з'їдає людей дуже швидко. Дуже дякую, Карен. Гентаутас, чи в тебе також якісь зауваження? Добре. Я хотів би сказати і також відповісти на твоє запитання, що the internalization, що інтерналізація міжнародних громад художників, це виглядає по-інакшому в Україні, бо що я цікавого знайшов в Україні, що якщо йдеться про деколонізацію, це дуже важлива тема. Деколонізація також стосується спротиву. Наприклад, Михайло Булгаков, можна, очевидно, його критикувати. Він спробував зрозуміти Йосипа Бродського. Йосип Бродський його критикував. Багато таких прикладів. В обох ситуаціях вони можуть бути корисними для дебати.
дебати відбуваються лише коли ми інтерпретуємо їх по-різному. Для Литви це нерелевантно, тому що ця мова, різниці між мовами відбуваються, вони присутні також між російською мовою. Росіяни ніколи не були зацікавлені так малими націями і не писали книжок чи творів проти вашої незалежності. Але якщо йдеться про деколонізацію Литви, ми також робимо це. Це порожня тема. Нема змісту, нема про що говорити, якщо, по суті, якщо стосується деколонізації. Дуже рідкі такі приклади деколонізації, тому що ці культури не змішувалися, вони не торкалися одне собі. Український приклад дуже-дуже болючий. Але також жахлива ситуація білорусів, що, якщо стосується деколонізації, яка означає... Для мене це не така ясна справа. Деякі симбіотичні релації можуть бути настільки інтенсивні, коли ти розб'єш ці релації, ці стосунки. Ми не знаємо, як культура може вижити. Дуже дякую. Нам бракує вже часу. Погоджуюся, що деколонізація – це тема дуже важлива, але нам потрібно було ще 3 дні, щоб обговорити цю тему. Тобто, будь ласка, залишаємося при темі нашої дебати. Якщо хтось має питання або коментар, будь ласка, передайте мікрофон. У нас є запитання від Валентини. Отже, я хочу прокоментувати деколонізацію, оскільки українці почали подорожувати набагато більше через війну. І я була в Естонії, і я помітила, що деколонізація також має відбуватися серед громадян Литви, Естонії та Латвії, які спілкуються російською мовою, тому що вони виглядають так, як це виглядало у вашому спічі. Я була в одному музеї, а це не важливо в якому. І що я помітила, там був такий аудіогайд, який був в Естонії на російській мові. І ці версії естонською та російською відрізнялися. І мені здається, що той, хто створив це на естонською мовою, то він навіть не перевірив, як це було перекладено на російську мову. А я, коли це почула, я просто хотіла кричати. І я також в Таліні бачила ситуацію. І я дуже чітко розуміла, що треба розбити деколонізацію для людей, які надалі в Естонії, Литві та Латвії спілкуються російською мовою. І навіть важко сісти в таксі без російського запитання. Where should we go? Я чула також фідбек від мистецької спільноти. Чула, що це типично для також естонських ЗМІ, що вони мають різну інформацію естонською та російською мовами. Але, можливо, ви можете також трохи більше представити контексту щодо того, що сказала щойно Алевтина. Так, я думаю, що це частково правда. Таким чином передаються меседжі, і треба дуже бути, так люди дуже обережно використовують мову,
І треба це робити дуже обережно, чи це робиться естонською чи російською. І якщо це був аудіогайд про Вабамо, то наскільки я знаю, то ми спеціально змінили деякі речення російською та естонською мовою, коли створювали цю виставу і коли створювали ці мовні гіди, щоб дати трошки більше, краще уявлення для аудиторії, яка буде цього слухати. А я думаю, що ця критика є дійсно на місці. Ми дійсно це використовуємо у спільноті. Ми намагаємося по-різному підходити до цих спільнот і керувати до них різні меседжі. Дякую. Я погоджуюся, що деколонізація – це процес, і те, що відбувається в усіх країнах, які мають це імперіальну спадщину після імперії, після Радянського Союзу, але мені здається, що на цю тему можна було б говорити ще декілька днів. Отже, якщо ще є у вас якісь питання, то у нас є місце для одного питання. Це не було в вашому музеї, але в Нарві, але в російському аудіогайді не було слова «квір», а в естонській версії було слово «квір». І це була різниця. І я не вважаю, що це відповідно, що це правильно робити меседжі таким чином для аудиторії. Тому що я би сказала так, що цінність в тому, щоб люди ідентифікували себе як квір, що це має бути однаковим і для російськомовних людей в Естонії, і для естонців, які говорять естонською мовою в Естонії. Я думаю, що ми всі зможемо з цим погодитися. Здається, що у нас вже немає додаткових питань. І отже, я б подякувала всім учасникам за їхні презентації. Дуже дякуємо вам за ваш досвід, який є для нас дуже цінним. І так, як я вже говорила, ми будемо працювати також з цими презентаціями, з аналітиками. Отже, сподіваємося, що ми підготуємо деякі рекомендації, скористаємося з вашого досвіду, міжнародного досвіду, щоб працювати над проблемами міграції в Україну та навпаки. І, отже, дуже вам дякуємо за ваші ідеї. На підставі цього ми створимо якісь рекомендації. Нас було дуже приємно, щоб ми могли з вами спілкуватися, принаймні онлайн. І сподіваємося, що будемо отримувати з вами зв'язок різними шляхами. І тепер я хотіла б завершити сьогодні наші розмови. У нас буде вечеря через 15 хвилин в тому ж самому місці. І ми можемо тоді спілкуватися, ділитися нашими поглядами, думками. Дуже дякуємо.